У Чернівцях виготовлятимуть кабелі до автомобілів Volkswagen. Рівність очима дітей, мрії та щастя через малюнок на асфальті. Якщо дороги не відремонтують за 2 тижні, будуть звільнені усі, хто це допустив. Мої вітання в ефірі 5-го каналу, інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці, 31 травня, в студії Вероніка Залевська. Якщо дороги в Кіцманському районі не відремонтують за 2 тижні, будуть звільнені усі, хто причетний до вирішення цього питання, заявив на сьогоднішній колегії голова облдержадміністрації Михайло Папієв. Нагадаємо, 29 травня в селі Мамаєвці та селищі Лужани місцеві мешканці заблокували рух транспорту в знак протесту проти жахливого стану доріг. За інформацією офіційного сайту облдержадміністрації, очільник Буковини розуміє обурення людей. Тому попередив керівників служби автомобільних доріг та облавтодор, якщо за 2 тижні вони не наведуть лад на автошляхах Буковини, він усіх звільнить. Очікування справдилося, але не обійшлося і без розчарувань. В цьому зізнався народний депутат України Роман Вандзуряк. В програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на хвилі станції ФМ він поділився своїми враженнями від роботи у Верховній Раді. Як виявилося, озброївшись благородними цілями та високими пріоритетами, пану Роману вже в перші дні довелося йти на численні компроміси, а також стикнутися з відсутністю реакції на окремі запити і, що найважливіше, байдужістю. Отже, якими були ваші перші враження від роботи у Верховній Раді України, після вашого першого скликання, так, мабуть, були якісь певні очікування? Я думав, що в Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента працюють надзвичайно серйозні фахівці, які керуються певними принципами, які мають в душі державність, але, на жаль, я зараз цього не побачив. Побачив чистий, відвертий лобізм. Вони мають досить серйозний вплив на ті рішення, які приймаються на загальнодержавному. Попри це, каже Роман Вандзуряк, знайшлось і чимало однодумців. Людей, з якими працювати легко, які мають певний досвід і можуть багато навчити та порадити. Серед них він виділяє Віктора Пинзеника, Валентина Наливайченка та Віталія Кличка. Є дуже велика відмінність між тими народними депутатами чи між новою генерацією політиків і старою генерацією політиків, які, в принципі, привикли більше нічого не робити і відсиджуватися, аніж вести до якогось певного прогресу нашу державу. І мені здається, що просто той дисбаланс якраз у такій сфері. Розповів пан Роман також про найближчі партійні проекти та особисті законотворчі ініціативи. В країні, на жаль, необґрунтовані податки, в'їзні податки на транспортні засоби. І якраз перший мій законопроект, який я ініціював, це про скасування акцизного збору, чи, вірніше, зменшення акцизного збору на ввезення вантажопасажирських фургонів. Роботи є багато і планів чимало, каже пан Роман. Втім, особисті інтереси чиновників при розв'язанні того чи іншого питання, вважає він, мають бути на останньому місці. Про те, якою буде подальша робота депутата у Верховній Раді, можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ACC.in.UA, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Золоте закінчення школи. Вже завтра 11-класники попрощаються із шкільним життям і зроблять це не лише весело, але і дорого. На звичайний випускний вечір школяра батьки витрачають свою середню заробітну плату. Замовити ресторан музикантів та фотографа, зробити зачіску і макіяж, купити плаття чи костюм, взуття і подарунок школі – це традиційний список обов'язкових завдань, які треба зробити ще задовго до свята. Втім, якщо одні школярі і можуть дозволити собі таку розкіш, то інші шукають, де можна зекономити. Для дівчат у підготовці до випускного головне – сукня. Щоб виглядати неперевершено, школярки заздалегідь звертаються до кравчині із своїми ексклюзивними побажаннями. Аби знати напевне, сукня буде унікальна і неповторна. Чернівецька дизайнер Ірина Житарюк розповідає, цьогоріч, як ніколи, має дуже багато замовлень. Аби все встигнути, дівчині доводиться працювати і вночі. Для мене шити – це не проблема. Декілька днів на сукню вистачає. Тиждень – це вже, якщо я там розшиваю бісером, пайетками. 5 днів, деякі сукні взагалі за ніч можуть піти. Відтак за місяць Ірина пошила 10 суконь. Не було не тільки одинакових, а навіть схожих. Тетянина – одна з останніх. Вона вже майже готова, залишилось лише нанести останні шви. Мені набагато більше подобаються ручні роботи. Хотіла довге плаття, мені більше подобається.
і вибрала світлий колір. Про те, щоб купувати плаття, не могло бути мови і в Каріни. Тим паче, що усі однокласниці сукні теж шили. Може купити хтось таке подібне. А шиєш, ти шиєш на свій смак, на свій розсуд, і можеш підібрати по фігурі, по розмірах. Все лягає ідеально. Ти прикрашаєш як хочеш, чим хочеш. Підтримує думку дівчат і дизайнер. Поза як шити не тільки зручно, а й вигідно. Набагато вигідніше шити, тому що я чула, які ціни суконь навіть на Килинському ринку, я вже не говорю про дорожчі бутіки. Ціни просто зносять дах. Вигідніше все ж таки шити, і річ підбивається під фігуру замовниці, тому що це дуже багато значить. Тим часом Марина 2 місяці тому плаття купила. Швидко і без труднощів. Вартувало воно 1500 гривень, але витрати на плаття – це тільки початок. Знаєте, великі витрати йдуть, тому що ми 11 клас і попереду випускний. Замовити ресторан взагалі потрібно за рік до цього. Всього зараз місць немає. Ми замовляли 2 роки назад ресторан. Ми витратили з кожною людиною по 600 гривень. Це, якщо вийдете з батьками, це досить велика сума. Загальні витрати на підготовку до випускного вечора під час сімейних розмов стало страшно підраховувати, каже дівчина. Але попри все, більшість однокласників погоджується. Випускний буває раз у житті, тому все має бути бездоганно. А на це і грошей не шкода. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. У Чернівцях виготовляють кабельну продукцію до автомобілів Volkswagen. Нагадаємо, у лютому цього року місто тільки вело перемовини з майбутніми інвесторами. Тепер робота підприємства розпочалася. До кінця року на цьому заводі працюватимуть вже 500 людей. У 2006 році підприємство «Бортниця Україна» розпочало свою діяльність у Тернополі. За цей час воно успішно розвивалося і зараз вважається одним із найбільших роботодавців Тернопільської області. Філія цього підприємства відкрилася і у Чернівцях. Долицю Буковини німецькі партнери обрали саме через зручне географічне розташування та бажання нашої влади співпрацювати. Багато хто, може, в це не вірили, може, знаєте, багато хто говорив різні речі. Ну, хочу наголосити на тому, що підприємство вже почало свою роботу. Якщо ви чули по радіо, по телебаченню, в газетах, по вуличному радіо, були вже запрошення людей до роботи. Наразі на підприємстві працевлаштовані вже 170 осіб. В той же час набір кадрів продовжується. Кожного тижня, запевняють у міськраді, чисельність працівників збільшуватиметься на 30-40 чоловік. Наприкінці року роботу знайдуть ще 300, але штат розширюватимуть і надалі. Вже затверджено плани, анонсовано і затверджено плани на наступний рік. Це набрати ще 1000 людей в наступному році. Тобто для того, щоб за півтора року вийти на 1500 людей. Підприємство «Бортниця Україна» працює на базі заводу «Кварц». Згодом, додали у міськраді, планується будівництво окремого приміщення. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Кожній дитині життя без обмежень. Акція з такою назвою відбулася сьогодні в Чернівцях. Дітки з ватами слуху намагалися зобразити на асфальті своє бачення щастя. Вони малювали мрії та бажання, і малюнки їхні були кольоровими та щирими. Малеча впевнена, вони будуть щасливими, якщо біля них будуть батьки, якщо їх поважатимуть у школі і ніхто не дорікатиме за їх особливість. Вова має проблеми зі слухом, але з фантазією в нього все гаразд. Тому, почувши завдання зобразити на асфальті малюнок на тему рівності дітей, довго не думав. Хлопчик впевнений, всі хочуть подорожувати, незважаючи на хвороби та проблеми. Тут ми малювали планету і поїзди, щоб подорожували діти по країнам. Дівчатка ж впевнені, що щастя в красі природи, тому із захопленням малюють квіти, дерева та пташку як символ хороших новин. Там квіточка рожева росте, там пташка кладе листочки. Це птиця, яка несе віточку міра в Україні. Викладачі цих особливих діток запевняють, що найбільше щастя для їхніх вихованців – це бути таким, як всі. Адже вони теж люблять гратися, малювати і навіть танцювати. Більшість наших діток мають вади психологічні і фізичні вади. На жаль, для більшості відсотків дітей нашої школи закритий світ звуків. Але вони намагаються творчо розвиватися. Наші дітки дуже гарно танцюють.
найулюбленіший їхній художній жанр – це художній переклад пісні на жестову мову і, звичайно, малюнки. Організаторами такої акції виступили працівники «Укрпошти». Спеціально до Дня захисту дітей вони разом з дитячим фондом ООН розробили марку «Кожній дитині життя без обмежень». Ще одне гасло цієї акції – «Всі рівні». Тобто діти з обмеженими можливостями абсолютно однакові з здоровими дітьми, і відношення до них має бути відповідне, однакове. Сьогодні вдалося, це дійсно вдалося. Я дуже задоволений, що так. Ми навіть не очікували такої активності від дітей. Ну, безпосередність, вона підкуповує. І нас зобов'язує, в свою чергу, робити все для дітей. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. 15 років на сцені. Студія сучасного танцю «Артеміда» цього року святкує річницю творчої діяльності. Завдяки заняттям у зразковому художньому колективі сотні хлопчиків та дівчаток-чернівців не лише навчилися відчувати музику та розуміти мову рухів, але й стали справжніми артистами. На сцені літнього театру Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка юні хореографи звітували перед глядачами цікавими змістовними танцями. Подробиці від Ярослави Онуфрик. Світлані 24 танцює в студії більше 10 років. Нині не уявляє свого життя без колективу, який став рідним. Це віддушина від всього. Я приходжу в зал, я бачу рідних людей, з якими мені приємно, з якими я залишаю все, що в мене було десь там з проблемами позаді. Таких закоханих в танець свій колектив, як Світлана, в студії «Артеміда» 90 хлопчиків і дівчаток віком від 5 років. Це дружній, творчий, згуртований колектив, який постійно дивує новими танцювальними композиціями. І цей рік не виняток. Те, що кожен з юних артистів закоханий в танець, не залишає сумнівів. Радісні обличчя та посмішки танцівників – доказ цьому. Дуже люблю танці, тому що танці бувають запальні. Ми хочемо донести наші почуття, емоції. Ми всі дружні, ми підтримуємо один одного, ми любимо один одного і завжди намагаємося бути разом. На сцені Шерлоки Холмси, Барбі, веселі розбійники, кіношники. Щороку «Артеміда» дивує новими постановками та оригінальними ідеями. Творчому колективу завжди є що сказати глядачеві, адже кожен танець – це окрема історія з головними героями, сюжетом і несподіваним фіналом. Можу побачити хороший художній фільм і прийти ідея. Можу по вулиці йти і прийти ідея. Як? Це творчість, вона не контрольована. За 15 років студія «Артеміда» досягнула чималих результатів. Студійці беруть участь не лише у всеукраїнських фестивалях, конкурсах, змаганнях, а й міжнародних. У планах і надалі творче працювати, дивувати чимось оригінальним, насолоджуватись танцем і обов'язково дарувати позитивні емоції іншим. Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.